Що у нас відбувається, обіцяла розказувати, що відбувається просто зараз у нас в столиці. Стартував забіг у бронежилетах. Проводять його у рамках марафону в Нью-Йорку, який ніхто не хоче бігти. Це акція, щоб нагадати світу, що в Україні іде війна. Недільний забіг у столиці розпочали від військового шпиталю. Скільки пробігли, зрештою, люди? Як це все відбувається? Як багато людей зібралося? Знає наша Ірина Ніколенко, можливо, біжить разом із ними, зараз все нам розкаже і покаже. Іро, привіт тобі. Розповідай якраз, бо йдеться про марафон не в американському Нью-Йорку, так, а в українському Нью-Йорку, наскільки я знаю про цю акцію. Давайте детальніше, тобі слово. Вітаю, Женю. Так, марафон уже стартував, і близько сотні осіб сьогодні до нього долучилися саме у бронежилетах. І марафон стартував ось звідси, від військового госпіталю. І це є дуже символічно, як кажуть учасники, адже багато із них військовослужбовці, які були поранені та проходили саме лікування у цьому госпіталі. І от головна увага цього марафону, щоб привернути увагу до того і що нагадати всьому світу, що військова агресія проти України на сході країни досі триває, а також і привернути увагу до тих людей, які захищають Україну. І крім того, те, що люди біжать в бронежилетах, це теж є символічно. Прошу пряму мову. Хлопці там його не знімають майже ніколи, ви зараз знаходяться в екіпіруванні, і таким от способом також підтримати і показати людям, що як їм нелегко там, і якось хоча б якусь там частинку, скажімо так, спробувати і на собі тут. Нагадати всім про те, що марафон восьмирічної війни продовжується, що є люди, які від самого початку до самого кінця в ньому, є ті, хто як естафету були на початку, передавали, підтримували інші. І у нас в Києві мир якраз завдяки тим людям, які зараз на сході боронять Україну. І я вважаю, що всі кияни, де й взагалі всі українці, мали би пам'ятати про те, завдяки кому в нас зараз мир в столиці. І зауважу, що дистанція марафону – це 21 кілометр. Його біжать, от саме сьогодні учасники біжать по Києву, але кажуть, головне, якщо вам не вдасться пробігти 21 кілометр, не обов'язково бігти цю дистанцію, можна пробігти стільки, скільки ти зможеш. І зауважу, що кожен учасник після того, як він реєструється на марафон, він отримує ось такий стартовий пакет, ось вам покажу. І на таких стартових пакетах зазначені різні факти про війну. Ось тут, до прикладу, ви бачите, що більше 19 тисяч тонн отримали, відправили гуманітарної допомоги. І от з такими стартовими пакетами сьогодні учасники біжать цей марафон. І зауважу, що у зв'язку з цим дороги у столиці не перекривали, але марафонівці, вони біжать по тротуарах. І зауважу, що це таких є кілька головних локацій. Вони біжуть і біля парку Слави, і біля монументу Батьківщина мати, і завершать всі, хто зможе подолати цю дистанцію, на Майдані Незалежності. І зауважу, загалом ось цей марафон, який не хочуть бігти, до нього долучилися вже понад 35 тисяч людей, і не тільки українці, а це і люди з інших країн взяли участь у більше півсотні країн, і пробігти можна будь-де та будь-коли. Головне, для цього потрібно зареєструватися, і вже після того, як ви пробіжете свій марафон, свою дистанцію, кожен учасник зможе отримати пам'ятну медаль із частинкою гільзи зі сходу країни про участь в цьому марафоні та про нагадування, власне, російської агресії на